Це відео є анонсом майбутньої великої серії пізнавальних фільмів про Черкаську область. Планується в теплий період 2022 року здійснити відеозйомку в усіх містах Черкащини. Кожному з міст буде присвячено 2-5 роликів тривалістю 20-30 хвилин. Тематика відео буде залежати від наявності цікавих міст, що можуть приваблювати потенційних туристів-мандрівників. Загальна програма зйомок включатиме вуличну і дорожню інфраструктуру, пам'ятки історії і культури, зразки цікавої архітектури, впорядкованість міста, вигляд вулиць і майданів, підприємства, сфера послуг, перспективи щодо туризму, транспортна зручність, природне оточення з лісів, парків, річок і озер, краєвиди з землі і з висоти, загальна атмосфера міста, спілкування з мешканцями. До майбутніх глядачів і підписників звертаємося з проханням якось висловити своє відношення щодо перспективності своїх міст і чи варто взагалі робити про них відеофільми для YouTube-каналу. Від вас чекаємо одним або всіма з можливих способів підтримати ідею вподобайкою, змістовним коментом чи підпискою на цей YouTube-канал. Саме так можна зрозуміти необхідність пізнавальних відео про ваше місто. Маршрути зйомок будемо складати на підставі висловлених думок місцевих мешканців. В описі під цим відео є адреса електронної пошти, куди можна писати свої пропозиції щодо програми, а також вашої власної участі в зйомках будь-яким способом. Підтримуйте канал лайком, коментом і підпискою, що є стимулом для створення нових відеороликів і, зокрема, про міста Черкаської області. Місто Ватутіне, як виявилося, назване на честь радянського полководця Миколи Ватутіна. При перегляді в Ютубі відео про місто Ватутіне привертає увагу незвичний міський краєвид з багатьма п'ятиповерховими будинками. Місто за плануванням не схоже на традиційні українські малі населені пункти. Відчувається планова забудова, що характерна для відносно нових міст. Ватутіна на вигляд є містом, а не дуже великим селом з міським статусом, як у більшості українських поселень районного масштабу. Нині Городище є містом Черкаського району з населенням в 13 тисяч мешканців, хоча до адміністративної реформи 2020 року саме було районним центром. Забудоване місто одноповерховими будинками садибного типу. З висоти проглядається декілька споруд до 5 поверхів заввишки. З наявної в інтернеті інформації неможливо оцінити привабливість Городища для потенційних відвідувачів. Тому планується власна поїздка до міста, щоб відзняти вулиці, площі, будинки і інфраструктуру. Лише так можна буде зрозуміти і визначитися, чи варто до Городища їздити. Запрошуємо місцевих мешканців до зйомок. Колишнє районне місто Жашків нині входить до складу Уманського району. Особливість Жашкова в тому, що він стоїть на великій міжнародній автомагістралі Київ-Одеса. Тут залишилася вся інфраструктура районного міста – лікарня, аптеки, будинки культури і заклади розваг, школи і спортивні споруди. Є навіть історичний музей. Цікаво побачити місто Жашків і відзняти матеріали для 2-3 відеороликів про сучасний вигляд і життя. Чекаємо порад місцевих мешканців щодо програми відвідань і зйомок в Жашкові і околицях міста. Пишіть під відео свої пропозиції. Місто Золотоноша є одним з 4 районних центрів Черкаської області. І саме місто, і весь район розташовані на лівому березі Дніпра, хоча більша частина регіону знаходиться праворуч від ріки. Місто досить велике, тут мешкають 28 тисяч людей, а в усьому районі 140 тисяч мешканців. Місто знаходиться досить близько до столиці. Тут є пам'ятки архітектури, заклади культури, краєзнавчий музей, зоологічний заказник. В Золотоноші народилися, жили, працювали відомі люди – вчені, письменники, журналісти, військові, композитори. Влітку 2022 року передбачається поїздка до Золотоноші для зйомки відеоматеріалів про місто і район. Треба відвідати цікаві міста і пам'ятки, погуляти по вулицях, оцінити міську інфраструктуру. Невелике місто Кам'янка з населенням в 12 тисяч мешканців входить до складу Черкаського району.
У 19 столітті Кам'янка була популярна у російського дворянства. Тут бував поет Пушкін, композитор Чайковський, декабристи. Про перебування відомих людей можна дізнатися в місцевих музеях. Мандрівників приваблює пам'ятка природи – Тясминський каньйон зі скелястими берегами і красивими краєвидами. З висоти на околиці міста проглядає велика електростанція альтернативної енергії з безлічю сонячних батарей. Забудована Кам'янка в основному одноповерховими житловими будинками садибного типу. Є там і декілька багатоповерхових будівель. Цікаво відвідати місто, куди любили приїжджати відомі митці 19 століття. Про місто Канів чули, мабуть, всі мешканці України, адже тут похований Тарас Шевченко. Центр міста розташований на правому високому схилі Дніпра, а житлові мікрорайони знаходяться поблизу річкового русла. Біля Канева збудована одна з дніпровських гідроелектростанцій, що утворила величезне Канівське водосховище. Місто старовинне і вперше згадується в письмових джерелах ще в 11 столітті. Зараз тут мешкають майже 24 тисячі людей. Місто входить до складу Черкаського району, хоча до адміністративної реформи саме було районним центром. Канів має довгу і велику історію. Культурна і історична спадщина зібрана в 5 музеях. В місті 3 заповідника, зберігся Успенський собор 12 століття. Багато меморіальних і скульптурних пам'ятників, могил відомих і видатних людей. Колишнє районне місто Корсунь-Шевченківський має 22 тисячі мешканців. Нині входить до складу Черкаського району. Місто засноване ще в часи Київської Руси. Пам'яткою архітектури вважається палац Понятовського з чудовим парком. Цікаво власними очима побачити одне з найдавніших міст України. Забудова складається з одноповерхових будинків садибного типу. Є тут також багатоквартирні житлові будівлі в 5 поверхів. Цікаво, як виглядає міська інфраструктура, чи є тут сучасні дороги і тротуари, чи влаштовані місця відпочинку і розваг. Запрошуємо взяти участь у зйомках відео про Корсунь-Шевченківський. Пишіть свої пропозиції про те, що саме варто відвідати, побачити, відзняти. Висловлюватися можна не тільки під відео, але й по електронній пошті. Адреса написана нижче. Монастир, ще зовсім невелике місто в Уманському районі. Тут трохи більше 9 тисяч мешканців. Переглядаючи в Ютубі відео про монастирище, склалося враження, що тут нема пам'яток історії і архітектури, окрім будинку гетьмана Тарновського і будинку культури. Але тут є цікавий парк і алея вікових лип. В краєзнавчому музеї має бути відображена історична культурна спадщина краю. На відео і фото проглядають корпуси промислових підприємств. Цікаво дізнатися у місцевих мешканців, чи варто їхати до монастирища, щоб відзняти відеоматеріали. Свої пропозиції і поради пишіть під цим роликом або на електронну пошту. Адреса в тексті. Досить велике місто Сміла з населенням 67 тисяч тепер не є районним центром, а входить до складу Черкаського району. В місті працюють промислові підприємства машинобудівного, електроремонтного, меблевого, швейного напрямків та харчова переробка. Сміла є великим транспортним вузлом на залізниці та на автошляхах. Місто має розвинуту інфраструктуру. Забудова складається з багатоповерхових та приватних будинків. Якщо є думки з приводу відвідання міста каналом, то напишіть свої пропозиції, поради щодо програми і участі в зйомках. Сподіваємося на вашу підтримку ідеї про зйомки фільмів про місто Сміло. Сьогодні Тальне є одним з міст з Винегородського району. Воно невелике і не дуже відоме в Україні. Але канал планує відвідати Тальне для зйомок матеріалів для 2-3 пізнавальних фільмів.
Вважаємо, що всі міста України, незалежно від масштабу і значущості, мають бути показані в Ютубі. Сьогодні в Тальному менше 14 тисяч мешканців. В місті є пам'ятки архітектури, які варто побачити. Саме їх і треба відвідати насамперед. В Тальному є залізнична станція і проходить автомобільний шлях з Золотоноші через Черкаси до Умані. Мешканці працюють на підприємствах харчової переробки на заводі будівельних матеріалів. Пишіть свої пропозиції щодо зйомок в Тальному. Місто Умань – друге за кількістю мешканців в Черкаській області, після Черкас і центр новоутвореного Великого Уманського району. Тут проживає 82 тисячі людей. Місто відоме в усій Україні і у світі як центр єврейської віри хасидизму. Мандрівники люблять відвідувати унікальний пам'ятник ландшафтного і паркового мистецтва Уманський дендрологічний парк «Софіївка». В місті багато промислових підприємств, розвинута сфера послуг. Умань зручно розташована в центрі країни і на міжнародній автомагістралі Київ-Одеса, приблизно посередині між цими містами. Тут є вищі навчальні заклади, 6 музеїв, 7 православних храмів, католицький костел, 2 протестантські церкви і синагога. З Умані пов'язані біографії багатьох відомих уродженців та мешканців. Умань варто відвідати, саме тому на каналі запланована подорож в 2022 році до цього славного і цікавого міста. Є в новоствореному Уманському районі місто Христинівка з населенням в 11 тисяч мешканців. В Христинівці є велика залізнична станція, працюють 4 заводи і декілька підприємств харчової переробки. Є скульптурні пам'ятники, декілька цікавих будинків. Основна забудова – одноповерхові приватні будиночки. А в місті народилися відомі діячі держави, науки, мистецтва, військової справи та літератури. Запрошуємо мешканців Христинівки до участі в зйомках відеоматеріалів для 2-3 фільмів про місто і околиці. Пишіть свої пропозиції під цим роликом або на електронну пошту. Адреса в тексті опису під відео. Велике розвинуте місто Черкаси має 270 тисяч населення і міську інфраструктуру обласного центру. Вигляд Черкас з висоти вражає прекрасними краєвидами міських кварталів і чудового Дніпра. Безумовно, майбутня відеозйомочна сесія буде розпочата з головного міста Черкаської області. Про Черкаси плануємо відзняти матеріалів на 20-25 відеороликів. Окрім головних вулиць, площі пам'ятників будемо гуляти по місту, по парках, по набережній. Відвідуємо основні локації торгівлі, відпочинку, розваг. Покатаємося на міському транспорті. Хочеться відзняти місто з усіх сторін його буття. Запрошуємо черкащан приєднатися до зйомки фільмів. Пишіть свої пропозиції. Дослухаємося до всіх порад та рекомендацій місцевих мешканців.
Місто Чигирин відоме як один з центрів української історії. Входить до складу Черкаського району. Населення приблизно 9 тисяч мешканців. Головний об'єкт для відвідання – історико-культурний заповідник Чигирин. Високо над містом височіє замкова гора з пам'ятником Богдану Хмельницькому. Місто забудовано одноповерховими житловими будинками садибного типу. Згори відкриваються мальовничі краєвиди міста і околиць. В Чигирині народилось багато відомих українців – військових, вчених, митців, священників, художників та гетьман Петро Дорошенко. Шпола – одне з міст Звенигородського району. Тут 17 тисяч мешканців. Згідно розрахунків вчених, саме на околиці Шполи розташований географічний центр України. У 2021 році, в День національного прапору, було відкрито новий флагшток в сучасному дизайнерському стилі. В Шполі є декілька промислових підприємств. Краєвиди міста з відео в Ютубі не вражають красою. Але канал планує подорож до Шполи, щоб на власні очі побачити і відзняти матеріали для пізнавальних фільмів про місто і околиці. Запрошуємо місцевих мешканців до участі в зйомках. Можна подавати пропозиції в коментарях під цим роликом або писати на електронну пошту. Чекаємо на ваше повідомлення. А щоб не пропустити появи фільмів про Шполу, радимо підписатися на канал.